Князь Костянтин Василь Острозький був заможним, володів землями, містами та селами. Йому підпорядковувалося чимало люду. А ще він мав ненажеру на ім'я Богдан Сусло. Той на сніданок з'їдав печене порося, гуску, два півні, волову печеню, три хлібини, круг сиру, випивав два гранці меду і чекав обіду, ніби нічого не їв. За обідом з'їдав м'яса волового шматків 10, телячого ще більше, баранячого ще й ще більше, печене порося, гуску, півня, три печені, волову, свинячу, телячу, меду, вина, горілки на переміну по 4 гранці, пива без міри. Струнким не був, а після кожної трапези вставав за столу так, ніби міг з'їсти ще більше. Сили мав стільки, що міг побороти 30. Князь навмисно запрошував гостей, які за трапезою дивувалися, скільки їсть Богдан. Однак ненажера Острозького закінчив життя банально. Він посперечався, що вип'є бочку хмільного меду. Коли її викотили, той зараз з нею й справився. Почав хвалитися, що вип'є й другу, та й випив. Проте хміль уже вдарив ненажері в голову, і він захотів випити ще й третю. На жаль, з третьої бочки він зробив декілька ковтків і помер.